Додаткові 2 мільйони гривень виділила Сумська міськрада для покращення матеріально-технічної бази військової частини А-73-16. Раніше з міського бюджету було виділено 500 тисяч гривень на низку заходів, спрямованих на забезпечення діяльності формувань територіальної оборони. 1 300 000 на оформлення системи огорожі, освітлення, відеоспостереження підрозділу і 700 тисяч гривень на компенсацію комунальних послуг. Тобто є певні зобов'язання, і я називаю ці цифри для того, щоб громада розуміла, що наша безпека також вона потребує певних фінансових затрат. 1 лютого за підписом сумського міського голови було надіслано листа командуванню сил тероборони ЗСУ щодо розгляду можливості прискорити утворення добровольчого формування сумської громади, оскільки без такого рішення не можуть підтримати ініціативи сумчан щодо вступу до підрозділу. Чому такий принципіальний підхід до організації добровольчих формувань? Щоб всі розуміли і вся громада розуміла. Тому що це фактично добровільний воєнізований підрозділ, в якого є певні повноваження по застосуванню зброї, в якого визначені, згідно постанови Кабінету міністрів, там, де вони можуть залучатися, до яких дій, в результаті яких дій. Добровольчі формування будуть підпорядковані командиру частини місцевої тероборони. Костянтин Сивченко наголошує, що існує певна процедура відбору осіб, які бажають стати до лав добровольчих підрозділів. Із ними укладатимуть контракт на 3 роки, крім того, будуть оцінювати стан здоров'я. Нині головне завдання командування військової частини – укомплектувати підрозділ резервістами і зробити його максимально боєздатним. Ну, я просто прошу громадян, які мають наміри стати на оборону міста Суми, якщо то потрібно, своїх домівок, своїх родин, своїх дітей, свого бізнесу в тому числі. Я прошу записуватися в територіальну оборону, саме в резерв, і щоб вони себе відчували комфортно в цьому підрозділі, ну і була на взаємодія, то це має бути саме служба в резерві. Є потреба усіх офіцери, сержанти, солдати на військову службу в резерві. Автономна система оповіщення міста, яка має 39 зовнішніх та 95 внутрішніх блоків, випробувана та готова до повноцінної роботи. Її унікальність у тому, що вона не прив'язана ні до системи електропостачання, ні до обласної інформативної системи. Тобто у нас є обладнане диспетчерське робоче місце в цілодобовому чергуванню, інформація передається на репродуктори, можуть також подаватися сигнали відповідні по всім видам надзвичайних ситуацій, включається сирена, і саме головне, що вона на сонячних елементах живлення. Для інформування громадян на сайті Сумської міськради створено розділ «Населенню при виникненні надзвичайних ситуацій». Там можна знайти карту з розміщенням захисних споруд та укриттів. Нині Департамент інфраструктури міста опрацьовує питання про встановлення показчиків на входах до вже перевірених підвальних приміщень житлових будинків. Згідно розпорядження міського голови, створена комісія по обстеженню цих місць разом з ЖКХ. Майже вирішено питання показчиків, тобто будуть направлення, де знаходиться ця споруда, де ключі, хто відповідальний. Інформаційно-роз'яснювальні та практичні заходи проводять у лікарнях, школах і садочках. Сумчан просять не вірити фейкам і отримувати інформацію з офіційних джерел. Діана Писанка, Андрій Чешенко, АТВ.